Ламається вийти в атаку. Романо порушує правило боротьби проти голкіпера, вибачається Владислав відразу. Відбувається гравці команди «Стіна», хоча ненадовго перехоплення від Дробиша. Дробиш на Гриневича. Гриневич втрачає м'яч, Томпель вбуряли. Назад відігри. Гриневич, Дробиш, чудово грає Гриневич і забиває Гриневич. Самісінький кут. Перехоплення від Котлова. Котлов з м'ячем. Котлов пробиває, відбивається голкіпер. Шич на підбиранні, влучає поперед. Іде передачу центр на Яланського. Яланський відбувається від підопіки. Іде передачу на партнера. Вони здали зараз Курбатов грає. Втрачає м'яч Шевченко. Шевченко виборює м'яч. Віддає передачу на Хілі. Хіля втрачає зараз нагоду. Ну, яка ж зараз нагода була? Дробиш проходить. Дробиш пробиває. Віддав все ж таки передачу на Дубченка. І порушення правил Штомпеля в боротьбі проти Котлова. Жовта картка відразу для Штомпеля. Хіля віде передачу на Романова. Романов з м'ячем, Романов на Хілю. Хіля не пробиває відразу. Дученко намагався пробити. Хіля комбінує, віде передачу на Романова. Романов пробиває. І голкіпер команди «Стіна» вдало виграти. Романов пробиває сильний удар. Зумів дати на Гриневича. На Котлова. Котлов пробиває і прямісінько до руку Ловнящук. Не було. Мовити в нас в країні нинішній час тривоги. Шевченко з м'ячем, Шевченко добивання і Гриневич подвоює рахунок і робить рахунок 2-0. Ну що ж, дубль уже Олександра Гриневича в нашому поєдинку і команда «Сокіл» подвоює свою перевагу і шанси на вихід у фінал бронзового кубку. На здання м'яч Романов. Романов! М'яч вручає Сіку, добивання Дущенка головою. Боротьба Котлова відразу з розвороту пробиває. Друга спроба Котлова і м'яч іде на дворі тьми. На захисті допрацював і не дав можливість, щоб небезпечна передача пройшла до карного майданчика. Підбирання за Гриневича. Гриневич на Шевченка. Шевченко пробиває. Причудово. Дробиша Дробиш на Шевченка. Шевченко на Салецького. Салецький дає передачу на забігання партнера по флангу. І на меч побіляє Шкарапута, перехоплює скидка на Яланського. Але Яланський забарився з рішенням, гравці команди «Сокола» перехопили. Шпакович бореться проти Галая і від Шпаковича. М'яч уходить за межі поля. Нас зараз сутичка на полі. Гриневич відразу. Салецький заважає добивання. Та стіна. Шомпіль на Яланську. Яланський намагається обіграти зараз Салецького. Яланського до карного майданчику пробиває голкіпер команди. Нагадуємо, що це другий півфінал. Романов зараз перехоплює. Романов і не вдається Гриневичу зробити. Яланський. Простріл і голкіпер команди «Сокола» бере м'яч до рук відразу. Кидало відбиває Хілі. Атака 3-3. Хіля віддає передачу на забігання Гриневича. Гриневич в один доти на Романова. І Романов зараз не зумів все ж таки на швидкості поцілити по м'ячів. І Владислав втрачає нагоду.